334 затриманих під час поліцейського рейду на півдні Італії. Мафіозне угруповання «Ндрангетта» – одне з найбільших у світі та найпотужніше в Італії. За даними прокурорів, за впливовістю вони обійшли навіть відому Коза Ностру. Кількох учасників мережі одночасно заарештували у Швейцарії, Німеччині та Болгарії. Їх звинувачують у вбивствах та корпоративному шахрайстві. Серед затриманих – колишній соратник екс-прем'єра Сильвіо Берлосконі. Спецоперацію силовики називають наймасштабнішою за останні кілька десятків років.